Я думаю, що потенційно вони готові до чергового акту доброї волі щодо лівого берега Дніпра в сторону якраз в районі міста Херсон і Херсонської області. Але для цього все одно їм знадобиться втратити певний свій потенціал завдяки відповідним діям наших збройних сил. Ну, навіть як погода теж впливає на хід війни цієї, тому коли є дощовий, скажімо так, режим включають небеса, то відповідно ми від цього теж залежні. Аграрний регіон Херсонщини, ви чудово це знаєте, він має багато іргаційних систем, каналів, які вороги використовують як траншеї штучні. Тому це трошки уповільнює рух наших військ, але я переконаний, що я оптимістично дивлюся на не тільки на Херсонську операцію, я взагалі вірю абсолютно свідомо, обізнано, в те, що ми з вами завершимо цю війну шляхом деокупації повних всіх земель українських, які тимчасово окуповані з 2014 року, шляхом виходу на визнані міжнародно кордони України станом на 1991 рік.